У Дніпрі відзначили Міжнародний день волонтера. Міський голова нагородив пам'ятними медалями захисника вітчизни і почесними грамотами добровольців, які допомагали бійцям АТО, переселенцям і дітям у прифронтовій зоні. Вони стали фаворитами народного відбору на звання найкращого волонтера. Наприклад, рух «Блюз за Україну» в Дніпропетровській області вже третій рік організовує благодійні джемфести – концерти, ярмарки, сувенірів. Усі виручені кошти йдуть на допомогу військовим, а також дитячим будинкам і притулкам, що знаходяться в зоні АТО. Наши бойцы получают от нас помощь в любом виде. Это и одежда, и продукты питания, спецодежда, это и средства защиты, это и приборы ночного бачения. Музыканты считают, что никто не должен в это время стоять в стороне и отдают свое творчество на благо и во спасение мира. Девиз нашего фестиваля – музыка – це зброя за життя.